100 кілометрів на велосипедах. 1500 професійних спортсменів та аматорів з усієї України напередодні змагалися у швидкості на веломарафоні «Київська сотка». Цьогоріч його провели вчетверте. Наталя Савченко розкаже більше. О пів на дев'яту ранку неділі на виїзді зі столиці велосипедні затори. Попереду у кожного кермувальника 100 кілометрів дистанції. Серед них і пан Володимир. Каже, шкода, що відкрив для себе велоспорт тільки на пенсії. В моїй групі 59, а то у мене було третє місце. 3 часа 17 минут 29 секунд. Надіюсь, що в цьому році проїду трошки краще. Наталя минулоріч проїхала сотку на велосипеді «Тандем» разом з чоловіком. Цьогоріч у команду взяли своїх дітей. Ми поїдемо, підтримуємо всіх. Проїдемо свій маршрут, але хай діти подивляться, як відбувається взагалі це велосипедне дійство. Поруч на старті переможець з двох етапів «Тур де Франс». На тренуваннях я проїжджаю по 150 кілометрів. Така дистанція – не проблема для мене. Я тут, аби побачити країну та познайомитися із новими людьми. У кожного власна мета. Між собою змагаються на шосейниках, гірських байках та навіть на велосипедах Україна. А один з учасників націлився на рекорд – найшвидше подолати 100 кілометрів із песиком. У професійних спортсменів власний залік. Організатори кажуть, зареєстрували усіх охочих, кому вже можна виїхати на дорогу. Вікові категорії по 10 років, оскільки ми розуміємо, що кожен має змагатися зі своїми ровесниками. Ну і наймолодший учасник 18 років, 73 роки найстаршому учаснику. Першим фінішну пряму перетинає український чемпіон. Це була тяжела гонка, тому що були достойні суперники. Це приблизно 2:20 у мене час фінішу. Так, перемога все-таки є у нас. Але як переможців вітають кожного, хто дістався фінішу. Адже, на думку організаторів, подолати себе і подужати 100 кілометрів дистанції – це уже виграш. Наталія Савченко, Сергій Ведмідь, новини телеканал «Інтер».